Стрельба в супермаркете в самом центре столицы. Один из посетителей ранил в живот охранника магазина. Это произошло на спортивной площади возле станции метро «Дворец спорта». Как сообщили в пресс-службе киевской полиции, на момент их приезда пострадавшего уже забрала скорая и отвезла в одну из столичных больниц. Его данные и состояние уточняются. А вот стрелявшего, которым оказался 48-летний житель Киева, задержали и изъяли оружие. Сейчас правоохранители решают, как квалифицировать это преступление, чтобы открыть уголовное производство. Попередньо з'ясовано, що один із відвідувачів супермаркету взяв із полиці напій, підійшов з пляшкою до каси і там пляшка розбилася. Після цього правоохоронці супермаркету запросили його до службового приміщення. Там чоловік дістав зброю, зробив кілька пострілів, в результаті поранив у живіт одного із охоронців. Стрілка затримали, і раніше він потрапляв у поле зору правоохоронців за вчинення хуліганських дій.